З 29 по 31 січня у місті Запоріжжі проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 1999 року народження і молодших. У складі збірної команди Київської області на змаганнях виступали вихованці відділення легкої атлетики Володарської дитячо-юнацької спортивної школи. Так, переможцем чемпіонату України з легкої атлетики в семиборстві серед юнаків став Роман Войцешук. Петрашов Дмитро у семиборстві посів 6-те місце, а Дишлюк Наталія на дистанції 200 метрів – 5-те місце. Збірна команда Київської області за результатами чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 1999 року народження і молодших посіла 3-те загальнокомандне місце.